Это гор Донецької області. І можу продемонструвати, які розмови щодо вбивств, замовлення на інші злочини він обговорював із своїми шестерками. Більше того, можу продемонструвати, кому із сьогодні найбільших політиків в Україні все це було відомо з розмови з ним. Я розумію, що після таких заявок оценка треба зачинити. Як цілком це не судомо. Але якщо хтось думає, що там, де я зараз знаходжуся, я змінюся або перестану говорити, вони пригадали. За 5 місяців я не уникнув жодного гостра питання і не попробував змінити себе в політичному плані ні на йоту. Тримай. Скажіть, а з вами пытались договоритися? Один раз дуже не сміливо. Во время уже ареста? Ні. Під час дачі показів про так зване незаконне святкування Дня міліції мені було запропоновано сказати, що це була ініціатива Тимошенко, і я відразу мав би стати свідком. Моя відповідь була автоматичною і нецензурною. Більше таких спроб не відбувалося. Насправді, я сподіваюся, що ви ще сьогодні почуєте, що всі ті епізоди, які мені шиють, не мають жодної доказової бази. І якщо все буде не закрите, я буду закликати всіх вас у свідки, як це відбувається. Те, що цікаво, конкретний приклад. Незаконне проведення дільниці. Є постанова Кабміна, яка забороняє на час кризи проведення свят. Одночасно є указ президента про професійний день міліції. Чи може постанова скасувати указ? Ні. А чи є таке поняття святкових заходів в українському законодавстві? Відповідь Мін'юста, офіційна відповідь Мін'юста. Нема. Проведені експертизи. Куди пішли кошти? Всі пішли кошти на 2 рази, ну 2 роки. Оренда Палацу України. Плюс квіти до пам'ятника загиблим міліціонерам і вдовам загиблих. Плюс пару десятків тисяч на Чорнобильську панахіду, бо пожежники Чорнобиля працювали в МВС. Все це, ну і, наприклад, ще бензин на доставку офіцерів, наприклад, міліції, яких мають нагородити в адміністрації президента. От їх переїзд до голови держави також злочин. Сумується все 600 з лишнім тисяч. Експертиза пише, суми встановлені, але можна вважати їх незаконними, якщо встановлено, що це дійсно святкові заходи, а не урочисті події. На всіх планах, на всіх платіжках, на всіх показах написано урочисті події. Хто платить? Держказначейство. Допитують казначейство. Він каже, в цьому немає ніякої проблеми. Це абсолютно випадає з українським законодавством. Вони ж не танцювали, не пили і фейерверки не запускали. Вони проводили урочистий засіб, де президент держави, прем'єр держави вручав державні нагороди і виставляв завдання на наступний рік. Знаєте, який аргумент прокуратури в результаті? Лист з інституту Поплавського про те, що ці дії мали елементи свят. Все. 10 років для Луценка. А вас предупреждали про арест до ареста? С вами выходили на связь люди из прокуратуры? Ренат Кузьмин, Пшонка или кто-то из них? Да, я спілкувався с одним из заступників генерального прокурора. И что он вам говорил? Что предлагалось? Сказав, что это цедроня, выявлено яйца не коштує, але він просить, щоб ми вели себе достойно, без ніяких лікарень, побігав, бо він гарантує, що арешту не буде. Знаючи цю людину, я зразу прийшов додому і своїм рідним не казав, але став готуватися до арешту. Правильно я розумію, що це Ренат Кузьмін? У вас, як правило, розумні версії. А скажіть, ви сказали про Юрія Іванущенка. Зараз з вами пытались виходити на связь по поводу того, щоб ви відмовилися від своїх слов в обвиненні його? У мене сложилось таке впечатлення, що він поки не вернеться в моїй камері. По мені він туди не виходив. То есть пока вам никто не... Я с удовольствием бы ему уступил, но пока так не получается. Вы готовы подтвердить свои слова о том, что он является уголовным авторитетом? Безусловно, я готов положить милицейские документы, которые свидетельствуют о том, что это дома его прихода. Он рассматривался хоть и не крупным, но одним из авторитетов в Донецкой области. По
его разговоре с другими боевиками, в том числе в этих разговорах встречаются слова «смоешь свою ошибку, ты смоешь кровью». А дальше доклад об этой встрече шел его хорошему великому земляку, ныне самому известному в Украине. Виктор Янукович. Поставляю вам уже для журналистских. А где эти документы? Где они хранятся? Они у вас или они в МВД остались? Один из экземпляров хранится в Радио Свобода. Если со мной что-то случится, они будут обнародованы там. А в МВД, когда вы уходили, эти документы оставались в рамках какого уголовного дела? Они уже не были материалами уголовного дела. Это данные милицейской разведки за 90-е годы.